Відкритий чемпіонат області Кубок Галичини 2015 таеквондо зібрав понад 150 юнаків і дівчат. Тернопільська збірна завоювала друге загальнокомандне місце. Найбільше потішили Максим Соломанчук, Максим Савін, Діана Гасій, Олександр Катеринюк та Юрій Поліщук. Тхе-квондо – національний вид спорту в Кореї, найшов оціновувачів і в Тернополі. В області уже третій рік діє відділення Федерації тхе-квондо України. А найкраща популяризація будь-якого виду спорту – це змагання. Тренування добре, а перевірити силу і міст завжди цікавіше. Відтак уже вдруге представники тхе-квондо західного регіону змагаються за кубок. Приємно, що спортсменів щоразу більше є. Змагання проводяться з метою підготовки та участі за один тиждень в місті Полтава Кубку України з тхе-квондо, де будуть представлені кращі представники тих областей, які сьогодні приїхали, а саме Тернопільської області, Чернівецької, Львівської, Житомирської та Рівенської. Загальна кількість учасників перевищує 150 чоловік, і змагання проходять в двох видах програми, а саме це формальні вправи і спаринг. Тхе-квондо входить до різновидів бойового мистецтва, олімпійський вид спорту. Хоч тхе-квондо зародився понад 2000 років тому, сам термін сучасний, поєднує основи техніки. Тхе – удар ногою, квон означає кулак або удар, до – це шлях або мистецтво. Таким чином термін тхе-квондо можна перекласти як мистецтво ноги і руки. Як і багато інших бойових мистецтв, тхе-квондо включає в себе спортивно-оздоровчий, практично-прикладний та філософський аспект. Особливу увагу у цьому виді приділено ударній техніці ніг. Чи на динамічність, травм у цьому виді спорту мало. Відтак впізнати секрети спортивного ремесла навчають дітей із 5 років. Хочу запросити батьків нашої області, міста Тернополя та різних міст, для того, щоб віддавали своїх діток в наші секції, в секції тхе-квондо, в секції інших видів спорту, для того, щоб дітки наші займалися спортом, а не ходили десь вночі, в день, по вулицях Тернополя, не курили, не пили, не вживали алкогольні напої. А щоб вони приходили в наші секції, щоб вони були зайняті спортом, щоб вони розвивали свій фізичний дух і щоб вони були здорові, адже в здоровому тілі здоровий дух. Для усіх учасників ці змагання відповідальні, адже незабаром у Полтаві стартує Кубок України. Самі ж спортсмени спарингів не бояться, а навпаки раді, адже кожен поєдинок гартує. На цих змаганнях я зайняла два перших місця. Одне з спарингів, а друге з стулів. Я їздив на багато змагань і займав перші, другі, треті місця. Я приймав участь два рази Івано-Франківськ, два рази Тернополі і один раз Львові. Мені 10 років. Перше місце я зайняла в Харкові і стала чемпіонкою України. Для заохочення усі учасники нагороджені медалями та грамотами, а переможці у кожній віковій групі отримали пам'ятні кубки.